Усім привіт! Ради вітати вас на нашому каналі. Сьогодні розглядаємо літеру ШИ. А саме, як вона звучить, в яких словах вона застосовується. Для того, щоб вам краще було, застосовувати її і діти її більш поглиблено вивчили. Школа. Шо-ко-ла. Ша-шо-шу-ши-ше-ші. Аш-ош-уш. Іш, еш, іш. І так, слова шина, горошина, шипшина, швидко, шкарпетки, пампушки, шпак, каштан, штанга. На цьому все. Застосовуйте слова у повсякденні, розбирайте їх по складам, щоб дитина їх краще та простіше засвоїла. Вибирайте метод. Можливо, дитині легше по складам, можливо, дитині легше слово. Може слово розподілити на склади і дитині легше буде її прочитати. А також застосуйте більше слів у повсякденні. На все добре, до побачення, підписуйтесь на наш канал.